Це колишній гуртожиток на Металургів 4. Створювали його на першому етапі будівництва 6-го селища за проєктом архітекторки Ольги Яфо. Нещодавно до Держреєстру нерухомих пам'яток з цього простору потрапило 13 об'єктів. І ця будівля – одна з них. Стіни тут повністю з вірменського туфу. Почему так вышло? Ну, с одной стороны, это, скажем так, благодарность Виктору Александровичу Веснину, который запроектировал в туфе станция машинного зала Днепровской ГЭС, а Ольга Александровна Яфа являлась его ученицей. А с другой стороны, сказались достаточно банальные вещи. Дефицит кирпича как стенового материала оказался настолько критичным, что стало дешевле использовать туф, привезенный из Армении. Зараз, майже через 100 років після зведення, будівля потребує оновлення. В яких умовах тут все знаходиться, показує одна з місцевих мешканок. От тут вот капають, цвіти не ростуть. Саме для вирішення багатьох питань щодо збереження та відновлення культурної спадщини і була необхідність занесені будівлі до державного реєстру, розповідають фахівці. Адже раніше у списку були лише післявоєнні будинки на проспекті. А це вже старий Олександрівськ, внутрішній двір прибуткового будинку Ліщинського. Вважається, що це перша триповерхова будівля у місті. Разом із сусідніми об'єктами споруда створює єдиний архітектурний ансамбль. Власне, всі три будівлі даної забудови на межі проспекту Соборного, вулиці Олександрівської та вулиці Троїцької зараз занесені до державного реєстру. Окрім будинку прибуткового будинку Лещинського, це центральна хоральна синагога і прибутковий будинок Біленького. Всі вони зведені на початку ХХ століття, відображають власне економічний, культурний розвиток Олександрівська даного періоду. Натомість історики наголошують на важливості внесення архітектурних пам'яток міжвоєнного модернізму та старого Олександрівська до Держреєстру. Адже це започатковує кропітку роботу зі збереження місцевої культурної спадщини. Фахівці додають, у Запоріжжі ще багато будівель, що потребують уваги, розробки документації, постановки на державний облік. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал Z.